Промка – це фотопроект про події у промзоні міста Авдіївки Донецької області та її захисників у серії чорно-білих фото. На них – українські герої, які щодня перебувають під постійними обстрілами і обороняють кордони нашої країни. Коли доступ преси на промку був обмежений і мало хто знав про те, що відбувається на Сході, Олесь Кромпляс пішов воювати в зону АТО добровольцем, а звідти повернувся із репортажем, над яким працював протягом жовтня-листопада 2016 року. Вирази облич і та ситуація, яка зафіксована на кадрах, змушують нас замислитися і дати відповідь на два однослівні запитання. Перше запитання – чому, і друге запитання – коли. І всі ми з вами тут, в так званому тилу, робимо для того, щоб оце все «коли» прийшло якомога швидше, щоб війна закінчилася, щоб перестали гинути наші кращі сини і дочки, і щоб нарешті на території України, на українській землі запанував мир. Експозицію вже демонстрували у Празі, Польщі, Німеччині та Швейцарії. Привезли її також і до нашого міста. Виставка у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї триватиме до 1 вересня.